Перш за все, питання стояло щодо того, як переконати всі інші країни НАТО, окрім тих 11, які вже підтримали вступ України в НАТО, щодо того, що це необхідний крок. Ми говорили про це з нашими партнерами з Британії, з Польщі, з інших країн Європи. Ну, звичайно, на Варшавський безпековий форум зібралися в основному ті країни, які нас найбільше підтримують. Говорили про можливий скепсис від деяких країн, які будуть блокувати наш вступ в НАТО. Але з іншого боку, давайте дивитися правді в очі. Коли ми боролися за отримання кандидатства до Європейського Союзу, також нам пропонували і спеціальну процедуру, і якісь ще додаткові варіанти. Коли ми чітко стояли на своєму, що ми хочемо кандидатство і план до членства, врешті-решт вдалося переконати всіх учасників Союзу. Я впевнена, що з НАТО буде приблизно так само. Зараз багато скептиків, потім їх буде ставати все менше і менше, і в результаті залишиться там 3-4 країни, жодна з яких не захоче бути тою, яка блокує зараз наш вступ. Друге питання, напевно, найважливіше було, який план у союзників на випадок, якщо Росія все ж таки застосує ядерну зброю. Насправді, такого плану напрацьованого немає. Всі наші союзники говорили про те, що вони його напрацьовують. На щастя, на форумі був присутній генерал Петреус, який напередодні зробив жорстку заяву, що якщо Росія вдасться до ядерної атаки, то сили Сполучених Штатів Америки зруйнують всі конвенційні сили в Чорному морі, всі конвенційні сили Росії в Чорному морі та на території України. І, звичайно, увага була прикута до нього і до тих заяв, які він робив, виходячи з цієї достатньо жорсткої обіцянки. Основне питання було, чи це офіційна позиція Сполучених Штатів. Насправді це не офіційна позиція, це позиція генерала, але вона грає нам дуже сильно на руку, тому що вона розповсюджує оцей дуже жорсткий наратив, який підтверджує, що на силу можна відповідати тільки силою, що попередні стратегії союзників, де Путіна лякають санкціями і вводять їх тільки потім, після його атаки, не працює, що потрібно говорити, що відповідь буде мілітарною і вона буде різкою.